солдатом пришел на вокзал. Вот он в атаке на дымную землю упал. Мама! Встал и пошел. И губами горящими к жизни припал. Сьогоднішній наш концерт – це присвячений пам'яті під назвою «Пам'ятати заради майбутнього», присвячений 9 травня, тому що це головне – не забувати, знати, передавати нашим дітям. І діти, вони наші діти, вони вже не знають історію такою, як вона є. Тому от ми хотіли їм нагадати. Нагадати це через призму класичної музики, через театралізацію, додали читання художнього. І в нашому сьогоднішньому концерті відкриває його наш всесвітньо відомий колектив «Орея». В Іспанії зараз саме останній конкурс наш. Дуже серйозна була така перемога, неочікувана, тому що було 16 колективів, які мають європейський рівень, гран-прішний рівень. Всі переможці гран-при цього конкурсу вдалося, і от присудили тільки 4 перших премії. Ми серед них. Але важливо, що сказав один музичний критик. Він каже, шведи зі Стокгольму, вони співають абсолютно точно, так як це, але це так сприймається, як дистильована вода. І американці так само співають. Тобто абсолютно точно з боку вокала, інтонації. А ви, каже, можливо, є якісь мікро такі недоліки, але це так, як нормальна джерельна вода, вона має якусь там таку суміш, але її п'єш і хочеться жити. Бурхливими оваціями глядачі зустрічали Поліський академічний ансамбль пісні і танцю «Льонок», який є носієм найкращих традицій колективного співу і народної хореографії Житомирщини. Тріо Радана та солістку колективу Світлану Ніканорову, яка неодноразово виступала в зоні АТО, шпиталях і дитячих будинках, що знаходяться в зоні бойових дій. Для мене День перемоги – це досі ми здобуваємо цю перемогу, досі боремося за неї. Мій дідусь – приклад достойний тієї війни, але сьогодні в нас в залі ці просто герої, ті приклади, які сьогодні виборюють свободу і честь нашої країни. Тому для мене це особливий день, тому що я постійно буваю на передовій з концертами і постійно намагаюся якось стимулювати, теж докладати маленьку часточку і зусилля до руху до цієї перемоги. Нещодавно у нас зародилось нове тріо. Робимо перші кроки, назва його «Дольче». В склад тріо входить віолончель, скрипка і фортепіано. Дуже велике майбутнє цього колективу. У нас на нього дуже великі плани, тому що в репертуарі цього колективу будуть не тільки сучасне виконання класичної музики, і джаз, і поп. І навіть рок, ми вже пробуємо це робити. Артисти філармонії постійно пропагують українську пісню. У творчій скарбниці співаків – сучасні, народні і навіть авторські твори, але ж переважають українські народні. Завершився концерт під назвою «Пам'яті заради майбутнього» виступом всесвітньо відомого вокально-інструментального ансамблю «Древляни». Відміняють і перше, і дев'яте. Відміняйте вже й пори року. Діда мого відміняйте, бо він воював за Європу. В списки внесіть батька і матір, за труд їх в тилу глибоким. Бо це ж вони винуваті за кляту свою епоху. Мільйони смертей відміняйте, та дзвони звучать набатом. Та тільки схилились берізки над кожним загиблим солдатом. Кров людська – то не річка, її не перекриєш. Ви не старайтесь, панове, пам'ять людську не відміниш.